Щорічно 1 січня починається кампанія декларування доходів громадян. Триватиме вона до 1 травня. Громадяни, які отримали доходи від здачі в оренду рухомого чи нерухомого майна, отримали інвестиційний прибуток, успадкували майно не від членів родини, отримали доходи, які підпадають під оподаткування ПДФО військовим збором, але чомусь від податкових агентів не були отримані такі податки, обов'язково повинні подати таку декларацію і сплатити податкове зобов'язання до 31 липня поточного року. Існує термін «податкова знижка», згідно якого певні категорії громадян можуть відтермінувати заповнення декларації до 31 грудня поточного року. Цьогоріч до звичного переліку додали також внутрішньопереміщених осіб, які сплачують орендну плату. Крім того, у нас дуже багато питань на сьогоднішній день виникає громадян, які отримують допомогу від міжнародних фондів, які знайшли прихисток за межами України, і всі тривожаться, чи подати декларації. Так, декларація однозначно подається до податкового органу за місцем реєстрації платника, але податок з доходів фізичних осіб і військовий збір з такої отриманої допомоги не отримується. Громадяни, які перебувають за кордоном і отримують доходи не від міжнародних фондів, також мають заповнювати декларацію. Але, на жаль, на сьогоднішній день до 31, наприклад, травня вони не можуть подати нам довідку про підтвердження своїх доходів. В такому разі в них залишається право до 31 грудня подати заяву до податкового органу і принести термін подання декларації. Подати декларацію можна у три способи. Надіслати поштою не пізніше, ніж за 5 днів до граничного терміну. Звернутися у Центр обслуговування платників податків, де можна отримати консультацію. Наразі у Житомирській області їх 22. Або ж заповнити усе онлайн в електронному кабінеті. На сьогодні нами забезпечено 86% подання декларації все-таки в електронному вигляді. Це є зручно для самих платників податків. Вони, приходячи в податковий орган, вони подають декларацію через електронний кабінет платника податків, накладають свій електронний підпис, і декларацію ми бачимо вже щогодини і щохвилини навіть, коли вона подалася. Для зручності громадяни можуть скористатися електронним сервісом «Податкова декларація про майновий стан і доходи», який надає можливість часткового автоматичного передзаповнення та дозволяє подати її до контролюючого органу з копіями первинних документів. Від обов'язку подати декларацію звільняються неповнолітні, недієздатні особи, затримані чи засуджені, ті, що знаходяться у розшуку, та військові строкової служби.